Майже 1800 людей цими вихідними на Сумщині щепили проти коронавірусу. Про це розповіла заступниця начальника управління охорони здоров'я Галина Хомета. За її словами, від початку кампанії вакцинації в області щепилися понад 131 тисяча людей. З них понад 69 300 людей двома дозами. Додатковий пункт вакцинації працював у суботу у Сумах. Розгорнуло його у торговельному центрі «Мануфактура». Щеплювали усіх охочих вакциною Pfizer. Євгенія Токарєва розкаже більше. Пункт вакцинації розгорнули на другому поверсі торговельного центру. Перед щепленням усім, хто прийшов, вимірювали температуру, а ті надавали письмову згоду. Друг сказав, подзвонив, що тут є вакцина. Я під'їхав, зробили щеплення. Поки все в порядку. Вакцинувався, аби не наражати на безпеку близьких людей від ковіду. Поки все в порядку. Щеплювали вакциною Pfizer. Розпочали о 9 ранку і за 5 годин вакцинували 90 людей – одну другою дозою. Я медпрацівник, тому я думаю, всі я впевнена, і це моя 100% думка, що всі медпрацівники повинні в першу чергу вакцинуватись, показувати приклад. Я, на жаль, затягнула цим процесом, тому що працюю кожного дня і не було фізичної можливості. А так я родину провакцинувала, батьки теж вакциновані. Хворіли? Так. Без лікарні, але не легко. З крапельницями, з уколами. У пункті вакцинації працювала бригада Центру медико-санітарної допомоги номер 2. Вже до 9-ї години певна черга людей вже зібралася. Досить активно, але можна було і побільше. Я думаю, що на даній базі буде працювати бригада для повторних доз. Також пацієнти, які вакцинувалися першою дозою, вони можуть звернутися до свого сімейного лікаря і отримати інформацію, де можна буде вакцинуватися саме цією вакциною, тобто на даний час це ми Pfizer-ом вакцинуємо, отримати другу дозу саме тою вакциною, якою вони вакцинувалися. Ті, хто в суботу щепився вперше, повторну дозу вакцини Pfizer мають отримати за 3-4 тижні.